Скарги в основному пов'язані з якимись етичними питаннями. Тобто десь кому хтось когось не вислухав, десь хтось комусь нагрубив, десь ще якісь такі от питання. Ну і матеріальні в плані виписки рецептів, роботи, програми, доступні ліки, якихось забезпечення медикаментами. Ну, такі питання, як правило, або я, або хтось із заступників. В деяких випадках, якщо це чисто якісь такі організаційні питання, в яку аптеку мені звернутися чи до кого підійти, це і секретар відповідає на ці питання. Тобто ми на ці дзвінки реагуємо зразу ж.